Пасажирські автобуси, 34 вантажівки відбуксирували львівські надзвичайники за добу внаслідок снігопадів, які накрили область. У Орявському та Івашівському перевалах учора застрягло 28 машин. Ще одна поблизу Другобича. Кілька автівок не змогли їхати на гору, дві злетіли у кювет. Виїжджали рятувальники розпилювати повалені дерева. Нарахували 18. Стовбури пошкодили кілька машин, а у Трускавці ще й шибки будинку та лінію електропередач. Розчищати надзвичайники і автошляхи. Зокрема, 70 кілометрів дороги у Другобицькому районі Львівщини.